делегати, шановні присутні, шановні запрошені. Тут рядом зі мною лежить Біблія і Конституція України. І це дуже символічно. Присяга. Я, Бутко Віктор Васильович, усвідомлюючи всю небезпеку і загрози для України, що виходять з боку правлячого антиконституційного режиму внаслідок впровадження ним антинародної політики, спрямованої на руйнування правових і демократичних засад, економічної незалежності і соціального захисту населення, та відночас переймаючись високою мірою відповідальності за довіру, наданими членами партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» і прихильниками блоку Юлії Тимошенко щодо обрання мене депутатом Миколаївської обласної ради у Миколаївській області, перед лицем своїх соратників та виборців щиро присягаю віддано працювати на розбудову української держави, відстоювати інтереси місцевої громади, сумлінно виконувати рішення керівних органів Миколаївської обласної організації політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» і депутатської фракції в Миколаївській обласній раді. Не зрадити навіть під тиском, шантажем чи з особливою мотивацією політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», перейшовши після мого обрання депутатом в іншу політичну силу чи коаліції, або здійснюючи будь-які провокаційні дії, спрямовані на підрив авторитету партії та партійної дисципліни в її лавах. Якщо я порушу цю присягу, прийняту на Біблії, нехай мене спіткає повсякденна зневага товаришів, соратників, виборців, та нехай мене покарає Всевишній. Клянуся.